Лише у кількох кілометрах від окупованого Донецька захисників Авдіївки відвідав президент України Володимир Зеленський. Глава держави поспілкувався з морпіхами, десантниками, бійцями механізованих та артилерійських підрозділів, які стримують постійні штурми на одному з найнебезпечніших напрямків фронту, та нагородив найкращих. У відповідь дістав сувенір від 110-ї бригади імені Марка Безручка. Також шеврони 110-ї бригади. Дивимося ваше звернення. Так, я встав вже збирати. І коїн. Дуже приємно всіх вас бачити і тиснути такі міцні руки. Знаєте, що в всіх руках реальне життя всього майбутнього України. Пишаюсь зустрічю, пишаюсь тим, що у нас в Україні є такі міцні люди. Все завдяки вам. Бійня у Бахмуті не припиняється. На 10-й місяць боїв за місто росіяни продовжують щоденно закидати все нові групи професійних найманців та військових. Прикордонники, які серед інших боронять Бахмут, розповідають, що вуличні бої настільки тісні, що чують голоси окупантів. Головне – не засвітити свою позицію. Ведуть по тобі вогонь з цією метою, щоб ти по ним відкрив вогонь у відповідь, щоб вони виявили твою вогневу точку. Дуже багато дронів, тобто вони 3 дня можуть по тобі підкрадатися, ввести вогонь. І в них зараз тактика, вони намагаються обходити з флангів і замикати кільце. Кожна покинута хата – маленьке поле бою. З повітря розвідники шукають сліди московитів, а тоді передають координати мінометникам. Ті б'ють якомога точніше, щоб не розкидатись дорогоцінними снарядами. Результат роботи зараз розрахунку союзників під нашою коректировкою 1 200-й і 2 300-х. Але ми не здаємося, і поки ми просто в фундамент не рознесемо цей дом з цими п***рами, ми не заспокоїмось. Багатоповерхівки – гарне місце для полювання за російськими пташками. Ворожі бомбардувальники та ударні гелікоптери не дають спокою гарнізону. Працюй! Щоб знищити цілі, мало їх побачити. Слід ще підпустити на відстань удару з переносного зенітно-ракетного комплексу. Російські пілоти не часто наближуються, бо знають, що прилетіти може з будь-якого вікна. Ми дуже економимо, щоб просто, по-перше, не витрачати наші боєприпаси, а по-друге, щоб не викривати нашу позицію. Тому працюємо дуже обережно, майже як снайпери. Нас немає ніхто бачити, тільки ми спостерігаємо. Саме Бахмут та Мар'їнка залишаються в епіцентрі найкривавіших боїв. Окупанти кладуть безліч своєї піхоти в надії заволодіти цими містами, але похизуватися нічим. У Генеральному штабі нарахували ще більше 70 відбитих російських атак. Окупанти шукають кримських партизан і встановлюють відеонагляд на залізниці. Центр національного спротиву закликає українське підпілля на півострові пильнувати, бо росіяни завзято шукають диверсантів. Така їх відповідь на успішні операції партизан, пояснюють у Центрі нацспротиву. З кінця лютого окупаційні силовики нишпорили в оселях кримських татар у спробах сфабрикувати чергову абсурдну справу. Як привід назвали нібито диверсію на залізниці. Пошкодження рейок у селі Поштове Бахчисарайського району наприкінці лютого. Тоді ж окупанти заборонили фотографувати залізничні шляхи та влаштували близько 2 десятків облав. Більшість непублічні.
Допомогти у визволенні кримсько-татарської браниці Лінії Умєрової навіть перемовинами з ватажком росіян. З таким закликом до президента Туреччини Реджепа Таїпа Ердогана звернулися українські правозахисники. Вони сподіваються, що це допоможе звільнити 25-річну дівчину, яка вже 5-й місяць в заручниках окупантів у Північній Осетії. Розслідувати цей злочин росіян правозахисники закликають українських правоохоронців сприяти у цьому, а також запроваджувати санкції проти винуватців, на їх думку, мають учасники Кримської платформи та інші партнери. Насамкінець правозахисники наголошують, що кінець репресіям покладе тільки звільнення Криму. Російський корабель «Іван Голубець» підбитий українськими морськими дронами знову в строю. Принаймні у цьому запевняють у Чорноморському флоті. На ремонт тральщика пішло півроку. Минулого жовтня «Іван Голубець» добряче відгріб у бухті Севастополя. Основною ціллю тоді був фрегат «Адмірал Макаров». Утім, саме його ураження окупанти так і не визнали. Тоді заявили про нібито відбиття атаки українських військових і збиття усіх повітряних цілей. До слова, наприкінці березня морські дрони нової модифікації знову наробили шуму у Севастополі. І, схоже, не востаннє.